17 вересня кожного року ми відмічаємо професійне свято День рятівника. Це свято людей мужності, відваги, люди, котрі готові в будь-який час дня і ночі прийти на допомогу, ризикуючи своїм власним життям заради порятунку інших людей, інших осіб, незважаючи на ті чи інші перепони. Багато що можна згадувати, ситуації, які приводили в ті чи інші ситуації, де можна відмітити людей мужньої професії. Професія колись був День пожежної охорони. Більше ще пам'ятаю свій час, 29 січня ми відмічали День пожежної охорони. З часом реорганізації були б покладені більш інші функції, додаткові функції, не тільки осіння пожеж, але і ліквідація надзвичайних ситуацій про тих чи інших подіях. І свято десь трошки перейменували, свято рятівника, так як не тільки ми лишились просто працівниками пожежної охорони, а стали працівниками-рятувальниками. Хочу вас цим святом привітати. Згадувати можна і події, які були в далекому 80-х роках в Чорнобилі, де хлопці, незважаючи на свої ні перепони, ні нічого, перші кинулись в бій, щоб не допустити розповсюдження виникнення пожежі, яка виникла на енергоблоці, для того, щоб завдало воно шкоди екології людям великої, але вони своїми силами, своїми ризикуючи своїм життям, не допустили розповсюдження вогню на енергоплоці і на перекидання інших енергоблоків, де вони ліквідували в тих чи інших масштабах. Потім проходили хід ліквідації в подальшому, де залучались не тільки працівники пожежної охорони на той період часу, працівники різних відомств, різних служб. У багатьох із нас десь і батьки були залучені до тих подій в Чорнобилі, тобто їх так само вони є рятувальниками, вони так само тоді проводили ті чи інші рятувальні роботи. На даному етапі життя теж нас не менше і проводили, залучались особовий склад 10-ї пожежно-рятувальної частини до ліквідації осінніх пожеж в Житомирі виїжджали. Виїжджали наш особовий склад, не нашої частини, мається на увазі Державної служби надзвичайної ситуації для осінніх пожеж у Грецію, де надавалась допомога по осінніх пожеж, тобто задіяні наші люди в багатьох випадках, в багатьох відомствах, в багатьох державах. В тому числі і про повені, нещодавно це 2020 рік, 2008 рік, 2010 рік повені паводки, які робили, де працювали всі цілодобово, практично ніхто не їхав додому. Через сутки сиділи тут, всі працювали. Хочу вас привітати з цим святом. Одне, що хочу розпочати хвилиною мовчання, тому що так як у нас не один наш працівник загинув, під час ліквідації надзвичайних ситуацій, під час гасіння пожеж, так само на сьогоднішній день у нас є і ситуація на сході держави, де хлопці захищають, так само можна сказати, рятують людське життя, в тому числі і нас, і суверенітет держави, де щодня загинуть люди. Я би хотів розпочати хвилиною мовчання за пам'яттю полеглих на сході, як осіб, які під час виконання своїх функційних обов'язків загинули, хвилиною мовчання. Перше, приємно бути поміж вами, приємно бачити вас в повному складі, при здоров'ї, при службі, при виконанні обов'язку. Хотів би приєднатися до вітань вашого керівництва. Хотів би бажати вам найперше мирного неба, по-друге, щоб ваші вміння, майстерність якомога рідше були потрібні нам всім, але тим не менш, щоб ви завжди були готові, щоб ви завжди були насторожі, на чергуванні, щоб ви були готові до виконання своїх професійних обов'язків у цій стороні. Хотілося б вам бажати, щоб у вас завжди була гідна оплата праці,
щоб держава десь більше приділяла уваги вашому матеріально-технічному забезпеченню, вашій підготовці, тому що коли людина працює щоденно, щодобово, вона безперечно хоче викластися, хоче показати якісь результати. А коли для досягнення результату є перепони у вигляді відсутності чого-небудь, яке необхідне повсякденній діяльності, це з однієї сторони робить вам додаткові труднощі, але з другої сторони воно заставляє вас викладатися побільше і відповідно показує ще більший рівень вашої майстерності. Тому бажаю вам у день професійного свята злагодженості, бажаю вам, щоб оті ваші широкі кола обов'язків, тобто широкі чому, тому що коли були пожежники окремо, рівні захист окремо, ну, тобто ваша служба тепер унаслідувала, скажімо так, дуже широкий спектр повноважень і обов'язків. І все це впало на ваші плечі і відповідно на вашу відповідальність. Тому вам наполегливості, наснаги, удачі. Хотілося б відзначити те, що ми як громада, як керівництво відчуваємо, що ви у нас насторожі є, що ви нас поруч охороняєте. Так далеко, як у квітні минулого року побачили вашу майстерність і діяльність, коли була така неприємна, непередбачена ситуація з лікарнею Долинською. Ви приклалися до цього, тобто враховуючи, що це будівля, скажімо так, із столітньою, з понадстолітньою історією, щоб вчасно не розпинилося розповсюдження пожежі, не локалізувалося її, відповідно, ми б її зараз втратили. І не йшла б мова тільки за перекриття, а йшла б мова за значно більші кошти, відповідно. Ви ще раз доказуєте, що ви необхідна частина громади, що вам треба приділяти особливу увагу, і що вас треба за це окремо поважати і згадувати не тільки в дні професійних свят. Тому ще раз від імені міського голови, від імені керівництва громади, від імені рядових жителів дякую вам за те, що ви з нами, за те, що ви поруч, за те, що ви насторожі, працюєте і допомагаєте, і віддаєте таку свою, скажімо, незриму частку внеску у нас щоденний спокій. Ну, хочу відмітити, що все рівно, не дивлячись на, може, такі якісь обмежені частки фінансування, ви доказуєте своєю майстерністю, тобто ваш керівник казав за Грецію, я можу сказати за Туреччину, де на Тушіні Повіаштер була задіяна ваша служба. Тому підвищення професійного рівня, наснаги і підвищення вашого матеріального забезпечення. Бажаю вам. До попередньо сказаних слів і привітати вас з цим святом, побажати міцного здоров'я, тому що без здоров'я ну, ви не зможете допомогти. У порівнянні можу сказати, що ваша професія прирівнюється до лікарів, тому що лікар рятує життя, і ви так само, не плануючи цей порятунок. А тому саме основне для вас – то є здоров'я, щоб ви завжди були напоготові, тому що ніхто не знає, коли, не дай Боже, може статися подія чи якась надзвичайна ситуація, щоб ви завжди могли допомогти і надати невідкладну допомогу при наставній якоїсь ситуації чи події, щоб вас яка держава забезпечувала всім необхідним, тому що на сьогоднішній день, ви самі розумієте, складна ситуація в державі і на сході йде війна. І рятувальники повинні бути всюди, своєчасно і в будь-яку годину, незалежно, люба пора року, ви повинні бути напоготові. А тому натхнення до роботи, мужності і щоб ви завжди були такими підтягнутими,
спортивними, мужніми в будь-якій ситуації, яка може виникнути чи скласти. Ще раз дякую. Відповідно до розпорядження міського голови від 5.09.21 року нагородити грамотою міського голови Лесю Голь, диспетчера ДПР Ч-10, молодшого сержанта служби цивільного захисту. Гуляюся перед вами, так як ви тут жіночка одна в цьому колективі серед присутніх. Тому вам особлива шана і повага. Дякую. Що ви можете витримувати такий темп. Слава Україні! Андрія Тодосічука, командира відділення водія ДПР Ч-10, прапорщика служби цивільного захисту. Вітаю. Василя Воробця, старшого пожежного рятувальника ДПР Ч-10, прапорщика служби цивільного захисту. Андрія Василя, водія ДПР Ч-10, сержанта служби цивільного захисту. Дякую. Бажаю щасливої роботи. Українському народу. Володимира Кольця, командира відділення ДПР Ч-10, старшого прапорщика служби цивільного захисту. Тож не за горами пенсія. Ще пам'ятаєш, коли я сюди прийшов молодим відповідати на нашому точку, але потрібно є більшість багато людей, коли я пам'ятаю, що працювати, але на тому зупинятися. Все, сам не бачу. Прапорщик, далі старший прапорщик, молодшого лейтенанта треба. Перед пенсією молодшого лейтенанта як мінімум. Ужо воєнного року. Василя Токара, начальника караулу ДПР Ч-10, капітан служби цивільного захисту. Вітаю, чужної служби. Служу народу України. Я ще, на жаль, з Болехова не встигли прибути. Є ряди суб'єктивних обставин. Також є розпорядження голови, міського голови Івана Яцинина від 13.09.2021 року про нагородження за самовіддану працю та відміну виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення професійного свята Дня рятівника нагородити грамотою виконавчого комітету Болехівської міської ради Витвицького Івана Михайловича, водія державного пожежно-рятувального поста міста Болехів, ДПР Ч-10, 3-го державного пожежно-рятувального бригаду. Вітаю! Всього самого найкращого. Основне здоров'я, здоров'я вам, здоров'я вашим сім'ям, родинам. Все решту буде. Боже ласка, Боже благословення, все решту буде. Дякую. Служу народу України. Криховецького Андрія Богдановича, пожежного рятувальника державного пожежного рятувального поста міста Болехів. Вітаю. Все саме найкраще. Завжди казав, ще раз кажу. Спокою в сім'ї, спокою на роботі, все решту прийде. Служу народу України. І також є грамота начальника головного управління Володимира Чернецького за сумлінне виконання службових обов'язків, самовідданість, високий професіоналізм та з нагоди відзначення Дня рятівника нагороджується Черватий Микола Богданович. Вітаю. Вік поважний, перейшли з об'єкту, який десь трошки нами світло давав, це чоловік перейшов, коли була ліквідація підрозділу Бурштині, де ліквідували. Зараз більше 50 кілометрів, чи 70, скільки? 102 кілометри в одну сторону, їде на працю в Болехів, для того, що не покидаючи служби в наших рядах. Ще раз вітаю, все саме найкраще. Дякую. Служу народу України.